У студії Каріна Борисевич та Світлана Магас. Вітаємо. Відсьогодні на Прикарпатті автобусні маршрути відновлять повноцінне курсування. На всіх залізничних станціях здійснюватимуть посадку пасажирів. Це пов'язано із тим, що населені пункти області вже не у червоній карантинній зоні. Що змінилося у роботі громадських перевезень, дізнавалася Оксана Василик. Анатолій Феркалюк їхав з Гданська до Тернополя, а з Тернополя блаблакаром до Івано-Франківська. Сьогодні знову в дорозі до Верховинського району. Я дуже задоволений, що вже відмінили червону зону, тому що я не маю сидіти вже карантину вдома відбувати. Ну, я проти червоної зони, розумієте? Я хотів би, щоб була зелена і собі послаблювали карантин, але люди розуміли те, що треба його дотримуватися. Але я не думаю, що були тут проблеми, бо я теж спілкувався зі своїми, то ніяких проблем не було. Щоб... То, що бачите, то що тепер набирають людей і не можна стояти брати. Михайло Попівняк живе у селищі Перегінське. Каже, у Рожнятівському районі проблем з транспортом немає. Сьогодні через Івано-Франківськ їде у Бережани Тернопільської області. Я не міг виїхати, наприклад, у березні, квітні. Не можна було. Транспорт не ходив. А тиждень тому я їхав в суботу. З Франківська до Перегінська білети ні, але всі ходили. Автобуси, що ні один рейс не був зняти. Де ви ніби десь там на з цього, з Ясеніва, з Трикоташки. Ще вчора Івано-Франківська автостанція працювала в режимі надання консультацій та продавали квитки тільки на транзитні рейси. Відсьогодні робота змінилася. Приймаємо всіх перевізників, тобто всі перевізники відправляються з платформ. Ще не всі виїхали, ще не всі перевізники вийшли з карантину. Багато людей почали користуватися послугами нелегальних перевізників. Зараз ми працюємо над тим, щоб люди вже приходили до нас, щоб вже знали, що в нас можна придбати квиток, можна відправитися з платформи. На Прикарпатті ще тиждень тому громадські перевезення до червоної зони були в односторонньому напрямку. Перевезення буде здійснюватися відповідно з таких вимог до цієї постанови в межах місць для сидіння, при дотриманні пасажирами і персоналом транспорту всіх протиепідеміологічних засобів. Тобто водій повинен бути в масці, всі пасажири повинні бути однозначно в засобах індивідуального захисту, це має бути маска, антисептики в транспорті, забезпечення дезінфекції транспортних засобів, прибирання вологи між рейсами. Щодо залізничних перевезень, то поїзди їздили за схемою – без посадки пасажирів у червоній зоні. До прикладу, потяг Івано-Франківськ-Київ відправлявся з Галича. Дизель поїзда всі ходили на графік, але також було посадка пасажирів здійснювалася тільки в тих місцях, які були не віднесені до червоної зони. Але висадка пасажирів в червоній зоні так само проводилась. В основному всі сполучення ми відновили, але не 100%, десь на відсотків 70 відновлений рух. Суттєвих змін у курсуванні транспорту в Івано-Франківську не буде, каже начальник управління транспорту і зв'язку Івано-Франківської ОТГ Андрій Гіглюк. Фактично і надалі буде курсувати громадський транспорт в межах кількості місць, призначених для сидіння, також масковий режим, також дезінфекція в громадському транспорті. І додатково ми знаємо, що з сьогоднішнього дня розпочався навчальний період. Ми будемо зобов'язувати всіх перевізників, в тому числі і приватних, здійснювати перевезення учнів за наявності дійсного учнівського квитка безкоштовно. Нагадаю, з 31 серпня в Івано-Франківську громадський транспорт здійснював регулярні спецперевезення. 28 серпня таке рішення ухвалили на засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Також відсьогодні відновили навчання у школах та до садочків пішли діти. Наші кореспонденти працюють над цією темою, тож докладніше дивіться вже у наступних випусках новин. Ну і рухаємося далі. Рівень підготовки до опалювального сезону в Івано-Франківській області складає 97%. Про це на нараді у голови обласної державної адміністрації сьогодні сказав начальник управління житлового та комунального господарства Ігор Гунін. За його словами, до зими підготували понад 700 шкіл, 286 дитячих садків та 728 медичних закладів. У сфері теплоенергетики підготовлено 787 котелень, 810 підготовлено 48 центральних теплових пунктів, відремонтовано 17 кілометрів водопровідних мереж, 6,5 кілометрів каналізаційних мереж. Хочу наголосити, що у Богородчанській підземній сховищі газу з квітня поточного року було проведено закачування газу і станом на 9 вересня у сховищі знаходиться 2295 мільйонів кубічних метрів або 99,8% від загального обсягу. Територію навколо центрального міського озера в Івано-Франківську прибрали з нагоди Всесвітнього дня прибирання. Чи багато сміття зібрали у відпочинковій зоні, розповість Олександра Берчак. Пластикові пляшки – найпопулярніший вид сміття на міському озері, розповідає франківка Ольга Зінько. Жінка каже, долучилася до такої акції вперше і навіть не здогадувалася про масштаби проблеми. Так що буде кожен вдома. Кидати це сміття в смітники, сортувати, тоді ми будемо жити в кращій країні. Ніхто за нас це не зробить. Ніхто, ні президент, ніхто. Ми мусимо зробити це самі. І я запрошую всіх долучатися до цієї акції не тільки в цей день. Кожного дня прибирайте, сортуйте сміття, тому що це наша екологія. Подивіться, скільки пластику, скільки це все йде в воду, це все шкідливе. Ілона Морзова теж підтримала акцію, приурочену Всесвітньому дню прибирання. Це для мене дуже особливо, тому що це не просто прибирання, це для мене, для моїх друзів, це певна духовна практика. Тому що ми віримо, що коли буде чисто, коли створювати чисто, то тоді і буде людина багато, і матеріальний достаток буде на тому рівні, який людина для себе хоче. Участь у прибиранні на міському озері взяли поліцейські, чиновники, водії таксі, активісти та звичайні франківці. Волонтери навчали їх сортувати сміття та показали, як з користі його можна переробити. Це вже готовий виріб, він зроблений з пластикових корків і, звичайно, не дуже схоже, що це було нібито мало бути сміттям. Це вже готовий виріб. Це робили наші колеги зі Львова, Зеленюк Іван. І від чого це все починається? Це є пластикові корки, які ми подрібнюємо на шредері, потім на екструдері ми його переплавляємо під температурою 180-100 градусів, в залежності від виду пластику. І пластикова нитка, виходячи через цей отвір, можна формувати різні об'єкти. Координаторка акції Наталя Гергелюк-Чернега розповідає, що по місту в цей день прибирали кілька локацій. Мусимо дотримуватися карантинних обмежень, і на одній локації ми не можемо збирати велику кількість людей. Тому так само дуже велика кількість людей пішла на Вовчинецькі гори. Там велика територія, можна розосередитися, багато дуже сміття. І дотримуючись всіх карантинних норм, там можна розмістити велику кількість людей. Також береги річок. Вже в нас на локаціях вже прибирають. Вчора було прибрано так зване в народі Німецьке озеро, яке знаходиться на Пасічні. Усе зібране сміття, за словами координаторки акції, віддали на переробку та утилізацію. Олександра Берчак, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Понад 10 локацій із майстер-класами та тренінгами пробули для франківців цієї неділі. На території Палацу Потоцьких відбулося свято під назвою «Ми єдині, ми за мир», яке організував благодійний фонд «Карітас» Івано-Франківськ. Із подробицями Олександра Берчак. Працівниця «Карітасу» Наталія Кец розповідає, що свято для франківців організували з нагоди Міжнародного дня миру. Ми хочемо сказати, що мир – це не тільки мир там, в державі, в суспільстві, але мир – це дуже велике значення, коли є мир між людьми. Коли ми вміємо один одному прощати, коли ми вміємо один одному допомагати, йти на компроміс.
Як вирішити конфлікт в родині, в громаді, в державі, розповідали під час одного із тренінгів. Медіатором виступив Володимир Шегда. Розумієте, це такий маленький майстер-клас, якісь елементи, які можна застосовувати практично в своєму житті, там, в сім'ї, в родині, та якісь оці елементи, як виходити з конфлікту, та як будувати мирні відносини, мирні дружну в сім'ї, я говорю перш за все, в своєму колективі, напевно, в своєму оточенні. ВТГ. Тим більше, що зараз дуже багато цих конфліктогенів, та вибори, військові дії, ковід, ну, люди так психічно нестабільні, завжди відбувається якась така загостреність. Більшість локацій на святі були організовані для дітей. Малеча власноруч розписувала пряники миру, брала участь у різних майстер-класах, інтерактивних та спортивних акціях. Ми прийшли всією сім'єю, з чоловіком, з дитиною. Бачили захід в інтернеті, в Фейсбуці. Зокрема, зацікавилась, тому що дуже цікава програма, зокрема, для дітей, для дорослих. Події дуже насичені, любимо, активна сім'я, і нам подобається проводити веселий час, особливо ще на вихідних, коли є вільна хвилинка. Що ваша дитина? Зараз ми малюємо на косумці голуба миру. Малюнок такий. Дитина у нас займається малюванням, і це, зокрема, було дуже цікаво. Одна з найпопулярніших акцій – діти, безпека, поліція. Правоохоронці розмовляли з дітьми та роздавали тематичну літературу. Є і яка відповідальність наступає за? Сьогодні ми говоримо про таке явище, як булінг, адже воно дуже поширене і йому потрібно протистояти. Так само ми говоримо про вирішення конфліктів, адже дуже часто, навіть з дитячого садочка, дітки конфліктують між собою. Це загалом нормально, тому що це є дорослішання, це є соціалізація, але потрібно вміти їх правильно вирішувати. Також діти мали змогу посидіти у поліцейській машині та поспілкуватися з правоохоронцями. Ми мали можливість з братиком відчути себе поліцейськими. Ми включали мигалки, говорили в рації. Сподобалось? Так. Ми вирішили ознайомити дітей з автомобілем, службовим автомобілем вже зсередини, щоб вони мали можливість самі включити цей звуковий сигнал, мали можливість покористуватися засобами зв'язку, якими користуються поліцейські, і таким чином зрозуміти, що поліцейські не для того тільки, щоб карати чи притягати до відповідальності, вони, власне, щоб попереджати різні правопорушення, різні конфлікти, і вони захищають мир в тилу. Олександра Берчак, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Ну і це була остання інформація. У студії працювали Каріна Борисевич та Світлана Магас. Зустрінемося вже о 19:00. Бережіть себе.